Людей катували і далі людей вбивали і закопували тут в таких ямах. Чоловік приблизно 40 років, у нього були зв'язані руки позади скотчем, бачимо на ньому ушкодження в коліна, постріл і бачимо постріл в голову. Черговий злочин армії Російської Федерації. На сьогоднішній день, вам для інформації, вже знайдено тіла на території Київської області 1316 вбитих і закатованих людей. Зараз експерти, слідчі працюють, далі відповідним транспортом вони доставляються до роботи судово-медичного експерта. Кримінальна поліція і слідчі у нас теж працюють при моргах, вони намагаються відразу встановити особу. Якщо це не вдається, відбирається зразок ДНК, поміщається до загальної бази і далі продовжуємо встановлювати цих осіб.